Згідно з дослідженнями, проведеними компанією DAV, лише 4% жінок у світі вважають себе красивими. А все через стереотипи жіночої краси, нав'язані суспільству, рекламою та медіа. Бренд DAV вирішив розвінчати міфи. Компанія хоче створити найбільшу бібліотеку зображень звичайних жінок з немодельною зовнішністю. Мета акції «Покажіть нас» – зруйнувати б'юті-стереотипи та продемонструвати жіночу красу без ретуші. Приєднатися до проєкту і надіслати свої фото може будь-яка представниця прекрасної статі. Наразі зібрано 5 тисяч фото із зображеннями 179 жінок із 39 країн. І вони будуть у відкритому доступі для агенцій та ЗМІ. Кожна жінка заслуговує на право вважати себе красивою.